Доброго здоров'я! В кожному будинку меблі відіграють дуже важливу роль. Замовив меблі українського виробника. Під час війни, в цей складний час, вони все ж таки виготовляють і не зупиняють виробництво. Отримав новою поштою, де вказано «Перепаковано», «Перевір вміст». Перевіримо, складу і покажу, що з цього вийшло. Приступаємо до роботи. Ця стіна близько 4 метрів, ця стіна близько 5 метрів. Накладної не знайшов, але попередньо отримав її у Viber. Можливо, на новій пошті перепаковували, щось їм не сподобалось і загубили. Можливо, стверджувати ніколи не буду. Я отримав вперше, наприклад, бо це вже друге замовлення моє. Я дивлюся інструкційно, направляючи, зовсім різні. Для чого ця йде палочка і для цього ця. Зараз покажу. Зробили розмітку. Ця планка буде направляючою. Запам'ятайте, ось так вона виглядає. Приєднуєте і цю планочку, от бачите, просто одягаєте. Отаким чином і монтуєте. Дверей ще немає, світло пропадає, але ми працюємо. Пройшло трохи часу. Для вас це майже непомітно, а для мене вже більше тижня. То пропадало світло, то були справи на роботі, то коли я вже звільнився, комендантська година, доїхати немає часу або немає сил, просто втомився. Тож меблі все рівно встановив від українського виробника, система кольчуга, металеві меблі в дерев'яній кімнаті. Ось так вони виглядають. Хоча за проєктом від постачальника було зовсім по-іншому. І я все трохи змінив. Тому що дуже просто. Саме кріплення фіксується. Вставили, зафіксували. Але я ще зробив з допомогою стяжок. Бачите, пластикові стяжки. Для того, щоб воно просто не повталося. Люблю, щоб все було міцно. І що саме головне, я замовив кріплення під саму трубу для верхнього одягу. Бачите? Але саму трубу я не замовляв. І зараз розповім, чому. На початку самого проєкту я планував поставити коробку, другу, третю, певних розмірів під певні речі. А зверху повісити верхній одяг. Але подивившись на себе в дзеркало, я зрозумів, що мій верхній одяг не війде. Тому труби я не замовив. Коли приїхали, я спробував повісити верхній одяг, і він, виявляється, наполовину лежить на полиці. Полиці я не поставив. Змінив сам план і поставив їх сюди. Коробки підуть сюди, верхній одяг сюди. Я вже точно знаю, скільки мені потрібно труби. Я заощадив, не купуючи зайвих труб, заощадив на самому доставленні товару, на вазі, об'ємі та поверненні коштів назад. Іду на найближчу металобазу, купую, відрізаю під певний розмір, фарбую з балончика і все те, що мені потрібно, якраз у мене. Ще невеличкий момент. Коли, наприклад, щось вішаю, випадково зачепив, бо маю габарити або трошки незграбний, можливо, просто ця сітка випадає з самого кріплення. Я їх зафіксував пластиковими стяжками, відрізав і все гарненько. Кому сподобалось, залишаю контакти під цим відеоглядом. Телефон виробника. Телефонуйте, можливо, і вам стане в нагоді. З вами був Віталій Бойчук. Бажаю усім мирного неба над головою та міцного здоров'я. До побачення.